Фасад будинку по вулиці Коцюбинського закінчують утеплювати. Роботи ремонтники розпочали наприкінці жовтня. Тоді на утеплення погодилися жителі першого під'їзду. А вже зимою зробити свої домівки теплішими вирішили і сусіди з другого. Збирали 150 гривень з квадратного метра. В основному трьохкімнатні квартири здавали приблизно по 3600, двохкімнатні квартири здавали орієнтовно 3300. І чотирикімнатні квартири в першому під'їзді здавали по 10 тисяч, а в другому під'їзді там трошки інші стіни, у них трошки інші цифри. Люди переконані, ці гроші швидко окупляться. Вже цієї зими вони значно економили на опаленні. У нас такої автономки ми не топимо. Взагалі не топимо. Взагалі не топимо. Газу, да. А тут, в кого немає автономки, треба з цими лічильниками щось думати, ну, щоб да, прикривати, зменшити подачу тепла. Бо в людей відкриті вікна і платіжки приходять занадто високі, і в людей тепло. При виключеному котлі 20 градусів за утепленими стінами. За утеплені. Да. Це якщо на вулиці скільки? Ну, нуль. Нуль. Аби утеплитись, люди взяли участь у програмі співфінансування. 30% необхідної суми назбирали мешканці будинку, 70% – гроші з міської казни. Мені імпонує те, що саме ініціатива людей, мешканців цих будинків була підтримана депутатом міської ради Бабієм Петром Валерійовичем. Вони разом вже відпрацьовували всі алгоритми, яким шляхом рухатися щодо цього утеплення. Було з міського бюджету направлено 700 тисяч гривень на це утеплення, і плюс 260 тисяч гривень було зібрано безпосередньо мешканцями будинку. Проте на цьому люди зупинятись не збираються. В планах відремонтувати козирки і входи у під'їзди та підвал, а також утеплити балкони. Оксана Святенко, Олег Літвінцев. Новини телеканал «Віта».